Вітаю всіх, це «Вартові столиці» в живому етері телеканалу «Київ» і Максим Прокопенко традиційно працює для вас у цій студії. Минулого тижня народна депутатка Олександра Устінова написала в соцмережах, що з крану в її квартирі тече ржава вода. Періодично кияни також скаржаться на цю проблему. Ми вирішили дослідити шлях води до наших кранів і що з нею не так. І головне, ми покажемо сьогодні, яку воду в Києві можна пити. Справжня жива вода. Звідки береться вода у київських бюветах? Спершу вона була така, знаєте, болотяна, аж воняла. Кияни п'ють воду з річок. Вода, яка відноситься до класу забруднених вод. З річки до крану або який шлях проходить вода перед тим, як опинитися в наших кранах. Дивіться далі «Вартові столиці». Нещодавно народна депутатка Олександра Устінова зафільмувала в себе вдома ось таку воду. Вона не то, що не питьевая, вона навіть не технічна вода. Шестилітрові бутилки і всі йдуть за водою. Звідки береться вода і яка її якість? Щоб знайти відповіді на ці питання, ми вирішили дослідити весь шлях, який проходить вода перед тим, як потрапити у крани до киян. Підприємства водоканалу беруть воду з річки, яка виглядає приблизно ось так. Це може бути Дніпро або Десна. Для цього є спеціальні споруди. Вони виглядають ось так. Ці споруди називаються водозабірні. Їх назва говорить сама за себе. Ось у цьому місці вода з Дніпра затікає до водоканалу для подальшої обробки. Водозабірний ківш. Його призначення – забір води річкової Дніпро в нашому випадку і подача на насосну станцію першого підйому. Більша частина країни, в тому числі і місто Київ, беруть воду з річок. Вода, яка відноситься до класу забруднених вод. Бо в Дніпро потрапляють води з комунальних підприємств, очисних споруд, промислових підприємств, змиви води з сільськогосподарських угідь. От це все, насправді, являє собою перелік всіх елементів, які є в таблиці Менделєєва. Перед тим, як вода потрапляє в крани киян, вона проходить кілька етапів очистки. Позначимо ще водозабір, ось де ми були. Після водозабору вода йде через спеціальні насоси далі. Тут її хлорують, але зараз вже використовують не хлор, як раніше, а діоксид хлору. Після цього вода потрапляє на очисну станцію. Дніпровська станція вже не використовує хлор як знезаражуючий засіб. Не так давно ми перейшли на новий реагент, який називається діоксид хлору. Щоб менше залежати від сторонніх постачальників, на Дніпровській станції збудували цех з виробництва діоксиду хлору. І до 2022 року у Києві планують повністю відмовитися від використання хлору для знезараження води. Колеги, я пропоную спеціально поставити декілька пляшок для того, щоб ви спробували воду, яка очищається саме діоксидом хлору. Вона дійсно не має запаху, не має присмаку хлору. Не таємниця, що з радянських часів у нас вода мала такий присмак хлору. Зараз ми переходимо до нових сучасних технологій очистки води. Зараз знаходимося на Дніпровській станції очищення води, яка дає третину, очищає третину води для міста Києва. Це Оболонський, Подольський, Шевченківський район. І наше завдання для того, щоб всі кияни отримували нормальний сервіс. Ми також відвідали Деснянську водопровідну станцію. Тут очищають воду з річки Десна. На очисних водопровідних спорудах вода обробляється реагентами, очищається, проходить процес відстаювання і очистки через фільтри. На очисній станції додають реагенти, які мають шкідливі речовини відщепити від усіх. І потім у спеціальних відстійниках ці шкідливі речовини осідають на низ, а вода тече далі на фільтри. Ось тут ці фільтри. В реальності фільтри виглядають ось так.
Саме Деснянська станція покриває основну потребу Києва у воді. 60% міста Києва забезпечує водою Деснянська водопровідна станція. Порядка 15% артезіанські, 10-15% і решту Дніпровська. Повертаємось до нашої схеми. Далі, після фільтрів, вода проходить ще один етап хлорування. Тут вона вже чиста, просто її додатково хлорують, так, на всякий випадок. І після цього вода вже тече в спеціальні ємності. Ці ємності називаються резервуари чистої води. І вже з цих резервуарів далі спеціальними насосами вона буде розподілятися по місту. У водоканалі запевняють, що кияни споживають чисту воду. Наша вода на виході з станції на 100% відповідає вимогам сьогоднішнім. Які я хочу сказати, от з 22-го року ведеться новий санпін, то ці вимоги ще стануть більш суровішими. Та наша вода вже тим вимогам відповідає. Отже, на виході ми маємо чисту воду. Але це лише початок шляху. Далі, з резервуарів чистої води вода може текти там за допомогою спеціальної техніки, насосів, у труби. Тобто тут вже є місто. І якраз до труб є велике питання. Якої якості труба? Адже, коли вода витікає з от на виході з очистки, ще раз хлорування, ось на цьому етапі вода чиста. Але далі, коли вона потрапляє в трубу, тут вже з нею стаються якісь нюанси. Наприклад, люди там могли скаржитись про те, що вода в них була оранжева і так далі. На погану воду скаржилася не лише депутатка. 9-й етаж, і у нас вийшло, що йшла темна вода. Буквально, в смысле, чорна. Чорна вода йшла. От такі куски. Позвонили, сказали, що ми справимо. Ситуацію з водою в цьому будинку справді виправили. Але проблема глобальна. І тому, як би не очистили на станції водопідготовки цю воду, пройшовши по цим трубам і зайшовши в кожну квартиру, ми все одно будемо мати це забруднення. Це іржа, це корозія металу. На цьому всьому знаходяться шкідливі мікроорганізми. У водоканалі погану якість води у квартирах також пояснюють зношеністю мереж. Я не скажу вам точно, а я думаю, відсотків на 60-70 трубопроводів вже зношені, їх потрібно міняти. І вони не можуть не впливати на якість води, яка потрапляє вже безпосередньо людям в крани споживачам. Ось що виходить. І так, тут вода потрапляє до споживача. Він десь отут. Після того споживач її використовує і зливає в каналізацію. І, що цікаво, це теж впливає на якість води, бо потім ця вода, яка тече на очисні споруди, спеціальні там каналізаційні, так, наприклад, Бортницька станція аерації, потім це все очищене, наскільки це можливо, потрапляє в річку. Місто Київ має понад 200 бюветних комплексів, 172 з них – робочі. Готую і п'ю теж. З краю тільки технічна вона. Я наливаю в баночку її, трьохлітрову, осадка немає, це саме, так, ні запаху немає, вважаю, що нормально. Кияни впевнені, вода з бювета і з крана – дві великі різниці. Отлічне качество, набираю почисто кожен день. Дві великі різниці, тобто навіть не можна сказати, ніякої накипи. Але не всі знають, звідки береться вода, що тече у бюветах. А звідки ця вода йде, ви знаєте? Поняття не маю. Ні, вона мене устраює. То що ж за вода, питаємо у Київводфонду. Саме вони опікуються київськими бюветами. Бюветна вода – це жива вода, чиста вода, яка надходить з недр землі, тобто артезіанська вода з Юрського або Синоманського водоносного горизонтів. Глибина їх від 90 до 340 метрів. Ось так під землею залягає артезіанська вода. Спершу вона була така, знаєте, болотяна, аж воняла. От. Ну так, посуду ми все. А зараз, звісно, вони її покопали, глибоко викопали. Вода дуже добра. До нас їздять, не знаю, звідки.
бюветами треба користуватися правильно. Ви кажете, є якась спеціальна технологія набору. Як це треба робити? Так як свердловина знаходиться на певній відстані і вода надходить до водорозбірної колонки через труби, і тому потрібно підійти і трошки спустити воду. Буквально до хвилини, пів хвилини спустити її. І вже після цього тепер ми можемо набирати воду, тобто ми впевнені, що вона йде від самої свердловини, не застояна з труб. Дуже довгий час ми уявляли, що це абсолютно безпечна вода, тому що вона береться з дуже таких великих глибин. І дійсно, ми можемо сказати, що підземні води на глибині за 300 метрів досить захищені. Але скептики не вірять в те, що вода точно артезіанська, тобто саме з великої глибини, а не умовно із найближчих підземних вод. Яким чином в великому місті, де там є і метро, і різні комунікації, яким чином можна дістатися до цієї артезіанської води? От як це так виходить, що в місті великому вона артезіанська? В моєму розумінні вона десь тільки в горах може бути артезіанська. Артезіанська, вона проходить дуже глибоко. Ця вода не забруднюється, не засмічується, тому вона чиста. Але бювети можуть бути безпечними за умови, якщо виключно технологічний догляд за ними відбувається, за цими свердловинами. Їх треба перевіряти, моніторити, доглядати, слідкувати за тим, щоб не було їхнього руйнування. У Київводфонді пояснюють, що встановлюють спеціальні системи моніторингу за свердловинами. За їх допомогою слідкують, з якої глибини йде вода. Глибина цих нових, особливо свердловин, вона від 200 метрів, тобто це юрський водоносний горизонт. Встановлені GSM-системи, завдяки яким ми відслідковуємо, звідки саме тече вода і справність колонок. Якщо з бюветами зрозуміло, то із річковою водою все складніше. Бо на доставці води до квартири історія не закінчується. Як ми згадали раніше, неочищені каналізаційні стоки можуть зливатися в річку. І тут уважно, бо в річку, крім цього, потрапляють ще і стоки різних підприємств. Так само можуть потрапляти стоки дощової каналізації, точніше не можуть, а точно потрапляють. І погано, що на цих стоках немає поки що очисних споруд. То у нас тут велике питання виникає, чи достатньо ми можемо тут все очистити, якщо ми отут ще забруднюємо. Тому питання води – це питання кругообігу. Звичайні люди себе узабезпечити від вживання неякісної питної води не можуть, тому що державна політика в Україні, екологічна політика, не працює на захист довкілля, не працює на захист наших річок. Ми знищуємо наші річки, я вже не кажу про інше. Саме тому екологиня вважає, що треба якнайшвидше ухвалювати відповідний закон, аби заборонити скидати у річку брудну воду з промислових підприємств, а також з дощових і побутових каналізацій. Особливо зараз, коли кліматичні зміни погано впливають на кількість і якість води в наших річках. Уляна Лотоцька, Вартові столиці. З вами був Максим Прокопенко та Вартові столиці. Пишіть нам на пошту, доєднуйтесь до наших акаунтів у соціальних мережах. І пам'ятайте, люди бідкаються, місто працює.